Як ви відноситеся до того, що зараз відбувається у Криму? В Криму? Важко сказати. Дуже обидно стало, що коли треба було стріляти в людей, тоді вони не могли сказати, що ми не підкоряємося владі. А зараз з'явилися, що вони не підкоряються. Хай буде незалежною державою краще, чим у складі Росії, тому що НАТО вже окружають нас. Це скорше стратегічна земля. Як не крути, то що там є море. І Україну ж Росії всім треба Україну не із-за народу, не із-за людей, не із-за національності. І все стратегія, от природні ресурси і так далі. Ну як можна відноситися з біллю, з страхом, з любов'ю до кримського народу? Впевнені, що все буде добре, тому що там і татари, і росіяни, і українці – всі наші люди. І вважаємо, що ніякому разі не може там ніяких силових дій. Хай вибирає свою долю, хай все буде нормально. І я впевнений, що все буде в порядку. Крим буде або українським, або безлюдним. Я вважаю, що якщо народ, який живе в Україні, не вважає Україну, значить пусть їде на родину. Це не Україна і не Росія, це земля татар. До татар там, звісно, і німці жили, і греки жили, але взагалі це вважається татарська земля. А на сьогоднішній день це Україна. И любое посягательство, это унитарная страна Украина, любое посягательство это просто преступление. Да. Кому, вот правильно женщина сказала, кому не нравится, что Крым, Украина, которые там живут, пускай едут в Россию, никто куда угодно, никто никого не держит.